Можливості ультразвукової діагностики патологічних уражень легень, зокрема при COVID-19. Така тема зібрала за круглим столом рентгенологів, сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів та пульмонологів у одному із медцентрів Ужгорода. Говорили про необхідність широкого запровадження сучасної методики УЗД, що практикується у країнах Європи, Азії, у закарпатських закладах, що особливо актуально під час пандемії коронавірусу. Це є нова методика, неінвазивна, безпечна, безболісна, високоінформативна, яка допомагає виявити патологію легені. Це при COVID-19 такі зміни, як інтерстиціальні зміни в легенях на ранніх стадіях. Також ми можемо діагностувати такі патології, як пневмоторакс легень, набряк легень, наявність вільної рідини в плевральних порожнинах, тела і МПМ у плеври. Тривалий кашель, виділення мокротиння, задишка, біль у грудях, травма грудної клітки – такі покази для застосування даної методики. А також моніторинг при лікуванні ковіду, скринінговий метод для скерування на КТ. Вагітність, дитячий та похилий вік пацієнта, протипокази до проведення КТ, наявність кардіостимулятора, онкозахворювання. КТ є золотим стандартом, то якщо порівняти рентген обстеження легень і ультразвукову діагностику легень, то УЗД легень є набагато більше, вона займає 97% порівняні з рентгенограмою 70%. Тому краще застосовувати ультразвуковий, це є менше опромінення, це, як казала, дешевше і найшвидше. Ми нічим не гірше Україна, ніж держави Європи, держави Азії. І тому цей метод ми не то, що маємо, ми повинні його використовувати. Кваліфікований лікар, апарат УЗД та бажання допомагати пацієнтам – все, що потрібно для застосування методики. Мета заходу – донести до представників медзакладів Закарпаття її необхідність та ефективність.